Чи здатні ви повірити в те, що надягнувши маску, зможете викликати дощ або навпаки спекотну погоду? Якщо це звучить для вас як нісенітниця, то для деяких жителів африканського континенту це правда. Мене звати Ольга Кріп, залишайтесь з нами і сьогодні ви дізнаєтесь усе про африканські маски та їхнє застосування. Якщо для більшості людей, та й напевно для вас також, маска – це щось, що асоціюється з карнавалами чи костюмованою вечіркою, то ви просто нічого не знаєте про африканські маски. Для корінних жителів цього гарячого материка маска є не просто атрибутом свята, а серйозним компонентом традиційних релігійних обрядів. Особливо цей вплив масок на культуру місцевих жителів поширений на південних територіях, які знаходяться між Сахарою та пустелою Калахарі. Дивлячись на якусь африканську маску, дуже важко з першого погляду зрозуміти, яку істоту, тварину, людину чи інше міфічне творіння хотів зобразити автор. І це все завдяки своїй абстрактній формі. До речі, відсутність реалізму притаманна загалом для усього африканського мистецтва. Але будьте впевнені, кожен елемент, геометрична фігура чи лінія відображає певну емоцію і має якесь символічне значення. Наприклад, пилоподібні лінії показують важкий шлях, яким йдуть предки, а клічасті візерунки являють собою взаємодію таких протилежностей, як чоловік і жінка або день і ніч. Велику роль відіграють отвори під очі. Якщо вони виглядають напівзаплющеними, то це означає терпіння і мирне ставлення. А якщо вони круглі, то це настороженість і гнів. Найчастіше маски за своєю формою нагадують тварин. Але що важливо, вони представляють собою не якусь істоту, а її дух. Тобто в масці тої чи іншої тварини знаходиться її дух. І надягаючи таку маску, людина спілкується з духом тварини. Наприклад, через маску шамани можуть попросити духів, щоб дикі тварини тримались подалі від їхнього селища і не нападали на них. Окрім тварин, поширеними є маски, які зображають жіноче обличчя і уособлення жіночої краси. Чоловікам носити їх заборонено. Також через маски можна спілкуватися з померлими родичами і їхніми душами. Як відомо, шанування загиблих предків є важливим елементом африканської культури. Особливий статус в африканському суспільстві мали художники, які виготовляли подібні маски. Як правило, існували цілі династії, і мистецтво виготовлення масок передавалось з покоління в покоління. Найпоширенішим матеріалом для виготовлення маски є, звичайно, дерево, хоча деякі художники використовують легкі метали, такі як мідь чи бронз. Велику увагу приділяють оздобленню масок. Їх можуть прикрашати шерстю тварин, рогами, зубами, морськими раковинами, насінням, пір'ям чи навіть яєчною шкарлупою. До речі, носити маски можна по-різному. Найчастіше надягають, звісно, на обличчя, але в деяких племенах їх носять як шапки або надягають на груди. У сучасному світі всі ці традиції та звичаї з масками набули більш комерційного значення і їх продають як сувеніри. Але, на жаль, в таких масках, як і в будь-яких інших речах масового виробництва, втрачається їхня ідентичність. Якщо ви хочете повністю зануритись в культуру африканського світу, пропоную вам відвідати Фестіму, або як ще його називають, Міжнародний фестиваль африканських масок. Фестіма був заснований у 1996 році з метою збереження традицій африканської культури в сучасну епоху. Зокрема, тут ви побачите маски та зрозумієте традиції кількох західноафриканських країн. Кожного разу фестиваль збирає чимало туристів. Проводиться він раз в 2 роки по парних числах. Що ж, якими би дивними не здавались традиції африканського світу, я думаю, вони мають право на існування навіть у сучасну епоху. Це досить велика тема для досліджень. Я дуже рада, що змогла вас з нею познайомити. А мене звати Ольга Кріп. До нових зустрічей. Па-па!